З окупацією Криму у 2014 році життя тисяч татарських родин зазнали кардинальних змін. Як свідчать дані Міністерства соціальної політики України, 44 тисячі мешканців півострова залишили власні домівки і покинули Крим. Половина з них – представники кримсько-татарського народу. А ті, хто залишився на півострові, зазнали репресій з боку окупаційної влади. Фотопроект «Заручники окупації» розповідає історії родин, які виїхали на материкову Україну, та тих, хто залишився в Криму. Сьогодні в Дніпрі ми проводимо акцію по відкритті виставки під названням «Заручники окупації». І ця виставка, вона представляє 20 історій, історій представителів кримськотатарського народу, 10 із яких вынуждено оказались на материковій частині України із-за переслідувань, і 10 із яких продовжують жити в Криму. Но у кожної сім'ї произошли змінення в зв'язку з окупацією. Виставка-експозиція складається з 42 стендів українською та англійською мовами. Проект ініціювала громадська організація «Кримсько-татарський ресурсний центр». Організатори пробують пояснити, як живуть герої фотографій, як змінилось їхнє життя, які труднощі постають перед ними та про що вони мріють і як борються за своє світле майбутнє. Внешне выглядит, что сейчас Россия, ну, Российская Федерация очень много инвестиций вкладывает туда, в Крым, потому что для них это, наверное, что-то типа красного уголка Крым. Поэтому в экономическом плане, может быть, не все так плохо. Но в вопросе свобод, конечно, большие проблемы. То есть люди не могут выражать свое какое-то мнение, и тем более, если оно отличается от мнения, так сказать, правительственного, государственного, российского. Виставка відкрита щодня у музеї АТО за адресою проспект Яворницького, 16. Відвідування безкоштовне.